Підбиваємо підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. Про що сьогодні розкаже журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Горів автобус. Хто винен? Травмувалася дитина. Відпочинок не в радість. Нова техніка. Поповнили автопарк. Вручення дипломів у добру путь. Екскурсія у подарунок. Познайомили з роботою правоохоронців. Зелений туризм. Відпочинок по-закарпатськи. Під кулі снайпера загинув берегівчанин Володимир Берчак. Це підтвердили у 15-му батальйоні 128-ї бригади Збройних сил України. За попередніми даними, чоловік 77-го року народження загинув від ворожої кулі снайпера близько півночі під Горлівкою. У 15-му батальйоні зазначають, тіло загиблого на Закарпаття прибуде тільки через два дні. Сьогодні його транспортують до Дніпра. Загалом попередня доба в зоні АТО принесла чимало нових жертв. У понеділок 3 липня на Донбасі бойовики 22 рази обстріляли позиції українських військових. Загинули двоє бійців, ще троє отримали поранення. У Кольчині на ходу загорілась маршрутка Мукачево-Пузняківці. Автобус їхав у місто, коли раптом пасажири відчули запах диму. За мить в салоні автобуса з'явився вогонь. За словами свідків, вогнегасника у транспортному засобі не було. Мої колеги розкажуть більше. Рейсовий автобус Мукачево-Пузняківці загорівся під час руху в селищі Кольчино Мукачівського району. Зі слів перевізника, водій автобуса побачив дим в салоні і відразу ж зупинився. Крив двері пасажири, які були там, порядка десь до 20 чоловік, вони там вийшли, він відкрив капот на автобусі і тоді побачив загорання. 67 пасажирів одразу залишили автобус, а кермувальник разом із водіями машин, що проїжджали повз, разом ліквідовували вогонь. Локалізувати загорання допомогли пожежники. Поки він відсоєдинив вогнегасник, який був біля нього спини прив'язаний, він почав тушити. З другого боку йому ще принесли десь якийсь ще один вогнегасник. Двома вогнегасниками гасили. Вогнегасниками не змогли зразу погасити і вже потім водою догасили. Все, це вся, яка причина, поки що невідомо. Також пан Василь зазначив, автобус вранці перед виїздом на маршрут пройшов необхідну технічну перевірку. Автобус пройшов технічний і медичний огляд в другому домі Святославі о 6 годині ранку і поїхав на рейс на Визницю. В управлінні Укртрансбезпеки про ситуацію повідомляють наступне. Рухомий склад, який експлуатується нашими перевізниками, вже досить зношений. Найновіші автобуси – це 10-12 років, які експлуатуються на маршрутах. Стан дорожнього покриття потребує набагато кращого. Саме через поганий стан дорожнього покриття відбулося зіткнення електромережі із колектором двигуна. Відбулося загорання саме під капотом, загорівся саме двигун, да? Тобто де мастило є і так далі. Звичайно, це не знімає відповідальності з самого перевізника, із самого водія, тому що не дивлячись на вік транспортного засобу, вони повинні слідкувати у відповідності до ліцензійних умов провадження господарської діяльності за технічним станом транспортного засобу. Повідомлення про пожежу надійшло до рятувальної служби о 7:40. У ДСНС зазначають, пожежу локалізували швидко, постраждалих немає, окрім водія. Фактично пожежа була погашена до прибуття рятувальників, а на місце було направлено два пожежні автомобілі від Мукачівської державної пожежно-рятувальної частини. Також у ході гасіння пожежі отримав незначні опіки обличчя і рук сам водій транспортного засобу. У свою чергу перевізник каже, виною всьому дорога, а точніше ями. Чи не щодня автобус лагодять, але все марно. Дороги, по яких ями, по яких ми їздимо на даному маршруті, просто не дають можливість, спровокують любу неісправність у цьому автобусі. Тому що то ресори, то колеса, то проводка, то вібрація. Ями страшні, їздити тяжко. Причини пожежі встановлюють, повідомляють рятувальники. На Хущині масштабна пожежа завдала збитків на 250 тисяч гривень. Вогонь охопив три будівлі в селі Монастирець Хуського району. Спочатку загорілася надвірна споруда, що належить 58-річній місцевій жительці. Згодом вогонь вже поширився по всій площі крівлі та перекинувся на розташовані поряд ще дві сусідські будівлі. Ліквідація пожежі тривала кілька годин. Ймовірна причина загоряння – порушення правил монтажу електроустановок та електромереж. Ще одна пожежа сталася вчора ввечері в одному з продуктових магазинів обласного центру.
Загорання зафіксували на відеокамери перехожі. Рятувальники, які прибули на місце, загасили вогонь за 10 хвилин, попередивши поширення полум'я на сусідні кімнати. Повідомлення про подію в оперативно-рятувальну службу поступило о 21:30. Для ліквідації пожежі до місця було направлено 2 відділення рятувальників 14-ї державної пожежно-рятувальної частини. Вже через 10 хвилин після отримання повідомлення загорання вдалося локалізувати, і фактично ще 8 хвилин рятувальникам знадобилося для його повної ліквідації. Таким чином було врятовано саму будівлю. Наразі власник магазину підраховує збитки. Ймовірною причиною загорання, зі слів рятувальників, могло стати коротке замикання електромережі. Офіційну ж причину оприлюднять після проведення відповідної експертизи. На Закарпатті зловили бухгалтера одного з державних підприємств області, який за 3 роки перерахував собі більше 1 мільйона гривень. Тепер йому оголосили про підозру за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України, а саме за володіння чужим майном в особливо великих розмірах. Прокуратура встановила, що бухгалтер, не маючи жодних правових підстав та відповідних документів, здійснив 110 операцій з перерахунку грошових коштів державного підприємства на загальну суму 1 285 000 гривень на рахунок, що належить його батькові. Гроші бухгалтер у подальшому знімав з вказаного рахунку і використовував на власні потреби. Реорганізацію відтермінували. Школи мистецтв в Мукачеві поки об'єднувати не будуть. Таке рішення прийняли на засіданні депутатської комісії міської ради. Нагадаю, вчителі та батьки учнів негативно сприйняли таку звістку, адже влада прийняла рішення без обговорень з громадою. Тему продовжить Євгеній Пасічник. 3 липня в Мукачевській міській раді відбулося засідання депутатської комісії. Одне з питань, яке обговорювали – об'єднання дитячої школи мистецтв номер 2 з Мукачевською дитячою школою мистецтв номер 1 імені Степана Мартона. Скільки грошей треба потратити, аби у всіх школах зробити це? Не легше це зробити так, як це було, лишити все на своїх містах, не нервувати колектив, не нервувати батьків, дітей. Ми до цього звикли. Під час засідання депутатська комісія зняла з розгляду це питання та прийняла рішення про створення експертної комісії з розвитку закладів освіти та культури. Нагадаємо, рішення про реорганізацію прийняв особисто міський голова, попередньо не провівши обговорення з цього приводу ні з батьками учнів, ні з колективом школи, аби роз'яснити їм більш детально ці процеси. Я особисто чекала від комісії якісь пропозиції, якийсь конструктив, ні в якому разі не таке кулуарне домовлення, або знову ж таки обіцянка якась далекоглядна. Пані Інгрід вважає, що міська влада має чути людей, вести конструктивні діалоги, а не робити все на власний розсуд. Якщо на зустріч до міського голови люди прийшли збентежені, то на депутатській комісії їх заспокоїли обіцянками щодо відтермінування реорганізації. Мукачівці кажуть, головне, аби представники влади дотримувалися своїх слів. Варто додати, на засіданні поставили ще одне запитання міському голові. Вочевидь, незручне, адже відповіді так і не почули. От мене як маму, мешканця міста, цікавить, коли буде працювати будинок культури, зокрема. Давайте говорити чесно. Питання до мене є, які ще? Відповіді нема. Як далі розвиватимуться події, покаже час. Ми ж, в свою чергу, будемо інформувати про це у випусках новин. В Україні окремі газові компанії намагаються повернути абонплату за газові лічильники. Люди не згідні з таким рішенням і вийшли на протест. Більше про цей факт, а також про те, як можна знизити тарифи на блакитне паливо – далі у сюжеті. Олег Ляшко приїхав підтримати жителів Лубень на Полтавщині, які повстали проти газової мафії. Люди обурені тим, що підприємство «Лубнигаз» встановило абонплату за користування газом на 20% вище, ніж по всій Україні. Народний депутат запевнив, що не дасть чинити свавілля ані місцевій газопостачальній компанії, ані іншим компаніям, підпорядкованим олігархам. Повернення до державної власності газорозподільчих мереж, які сьогодні належать олігархам. Це мережі, побудовані за кошти державного бюджету, за кошти українців. Вони повинні служити українцям, доходи від їх експлуатації повинні йти на підвищення зарплат, пенсій. Також лідер радикальної партії розповів, що ще робить його команда, аби українці менше сплачували за газ. Ми зараз прийняли закон, щоб газові лічильники індивідуально на кожну квартиру.
щоб людина платила стільки, скільки споживає газу. А не ставлять один на будинок, потім рахують середні по будинку і кожному виставляють однаковий рахунок. На думку Олега Ляшка, також суттєво дозволить знизити тарифи збільшення видобутку власного газу, який в рази дешевше за імпортний. Он Полтавщина, ми видобуваємо на Полтавщині власний газ, він коштує там максимум 1500 гривень за 1000 кубів. У Полтаві ти маєш платити 7000 гривень за 1000 кубів газу. Ну це неправильно, це несправедливо і це нечесно. Тому ми зараз намагаємося через суд скасувати це рішення уряду про встановлення 7000 гривень за 1000 кубів газу. І рішення НКРЕКП, це Нацкомісія з питань регулювання ринку комунальних послуг, яким підвищено тарифи на комунальні послуги, на тепло, на воду і на все інше. А далі інформація в цифрах. Станом на 1 липня місцеві бюджети Закарпаття зібрали 1 738 000 000 гривень, що майже на 169 мільйонів більше, ніж планувалося. Перевиконання дохідної частини можна буде розподілити на будівництво, ремонт, реконструкцію різних соціальних об'єктів. Лідери з перевиконання місцевих бюджетів – Бергівщина, Тячівщина та Іршавщина. Аутсайдери – місто Мукачево, яке зібрало 100,7%. Це найменший показник з усіх територіально-адміністративних одиниць Закарпаття. Вільховецька об'єднана територіальна громада та місто Берегово. Відпочинок не в радість. Поїздка на шипі для юного закарпатця могла закінчитись трагічно. Хлопець переліз через дерев'яні загородження і, очевидно, спіткнувшись, упав на каміння поблизу водоспаду, після чого потрапив до реанімації. Більше про інцидент розкажуть мої колеги. Ось на цьому місці і закінчується туристична доріжка. За межі цього вхід заборонено. І якимось чином хлопчик переліз через цей забор і опинився на цьому місці, після чого пішов до водоспаду. Пан Андрій працює екскурсоводом. Чи не кожного тижня разом із туристами він їздить до водоспаду Шипіт, що на Міжгірщині. Остання поїздка запам'ятається йому надовго, адже він був очевидцем тієї страшної картини. Коли ми підійшли, я побачив, що там якийсь, ну скажімо, натовп зібрався навколо якогось одного окремого місця. Пізніше виявилося, що то хлопець, який упав униз і розбив собі голову. Швидку викликали і за час, поки вона їхала, хлопцю спробували допомогти. За цей час хлопець, звісно, стікав кров'ю. Ну і крім того, виявилося, що на місці немає ні в кого, ні одної аптечки, ніяких, знову ж таки, обезболюючих, нічого взагалі. І крім того, ну, ніхто із місцевих співробітників, ні охоронець, ні ті люди, які стоять там на касі, не мали ніякої медичної підготовки. Тобто вони просто не знали, що робити. З його слів, дитину несли на рекламному щиті. Нам довелося самим все брати в руки. Відповідно, ми повалили там інформаційний щит. Той інформаційний щит перетворили на імпровізовані носилки. Взяли керімат, розстелили його там, кілька відповідно різноманітних дерев'яшок, щоб вони більш-менш хоча б його підпирали. Погрузили його за допомогою керімата на відповідно ці імпровізовані носилки і віднесли вже до КПП. Один із охоронців, який прибув на місце, коли сталася трагедія, розповів, що тоді відбулося. Хлопчика водою знесло по камінню, яке і призупиняло падіння. Все могло закінчитися трагедією, каже доглядач заповідника. Пройшла група діточок. Ну, група була з Берегова. Ну, вони з керівниками, все. І тут прибігають дві людини з водоспада, говорять, у вас тут сталося. Я зразу аптечкою туди. Ну, там дитина впала з водоспаду, рочку 12-14 приблизно так. Завдячуючи фельдшеру, яка сьогодні також відпочивала на Шипоті, хлопчика благополучно доставили до карети швидкої. У нього були серйозні травми. Відкрита черепно-мозгова травма, рана десь біля 17-18 сантиметрів, лівий лобно-потилищній ділянці із втратою крові, ну і забоєм головного мозку. Все, фактично був травматичний шок. Школяра зустріла бригада медиків, яка миттєво доставила його до реанімаційного відділення. Там, зі слів лікарів, стан хлопчика вдалося стабілізувати. Стан був важкий, був заінтубований, поставлений на штучну вентиляцію, нормалізовані всі, так сказати, показники.
Ну і коли вже з такого травматичного шоку він був виведений, дякуючи нашим лікарям, все-таки було встановлено, що у нього є якась проблема з головним мозком. Тобто забіє і є підозра на те, що в нього є гематома. Потім дитину доправили до обласного центру на подальше лікування. Ми доставили його в Ужгород, у нейроцентр, де була зроблена комп'ютерна томографія, діагноз підтвердився. Десь у півдругої, десь у другій годині він був оперований, зроблено було видалення гематоми. Зараз стан школяра стабільний, каже директор Міжгірської районної лікарні. Спілкувався із колегами з Ужгорода, ті запевнили, що здоров'ю дитини нічого не загрожує. Стан на сьогоднішній день, зі слів виконуючого обов'язки нейрохірургічного відділення начмеда потоки, стан такий, що завтра-післязавтра він буде виписаний додому на амбулаторне лікування. Лікарі, у свою чергу, закликають всіх пильно стежити за дітьми на відпочинку та й самим не наражатися на небезпеку, адже один необережний крок відділяє комедію від трагедії. На Закарпатті вже зафіксували 9 випадків загибелі людей на воді. Про це повідомляє управління ДСНС у Закарпатській області. За аналогічний період минулого року було зафіксовано 15 випадків. Усього у 2016-му на водних об'єктах області загинуло 22 людини. Йдеться в повідомленні. Тож рятувальники просять громадян не ризикувати своїм життям та дотримуватись правил безпеки. На Рахівщині Бурві масово ламав ялини. В урочищі Квасни, що на території Карпатського біосферного заповідника, негода знищила значну частину насаджень. Могутні дерева ламались, наче соломинки. Про це в соціальній мережі Facebook повідомляють дописувачі. За червень Закарпаття отримає понад 90 мільйонів гривень від дорожнього експерименту. Це більше, ніж за попередні 3 місяці разом узяті. Наша область отримає рекордну суму від перевиконання митницею щомісячних планових надходжень. Кошти надійдуть до обласного бюджету до кінця липня. Загалом із початку року Закарпаття отримає від дорожнього експерименту понад 170 мільйонів гривень. Понад 80 мільйонів з них уже надійшли. Хоч і дороговартісна, втім багатофункціональна. Відтепер у Хусті поливати вулиці, прибирати сміття та чистити узбіччя доріг від снігу будуть за допомогою спеціальної техніки. Її придбали за кошти з міської казни. Більше розкаже Вікторія Василенець. 2 одиниці нової сучасної техніки поповнили автопарк одного з комунальних підприємств «Хуста». Комунальники кажуть, раніше про такі машини могли тільки мріяти. Техніка не дешева, однак того варта, переконана місцева влада. Загальна вартість цих 2 машин це складає 3 мільйони 600. Якщо говорити за машину, яку ми маємо по уборці вивозу мусора, це у нас мусоровозка, яка вартує 1 700 000, і КДМ-ка вартує 1 900 000. Власне, відтепер не доведеться працівникам комунальної служби вручну підмітати вулиці, як це було раніше. Відродять давно забуту практику поливу вулиць і не лише центральних. Адже наразі розроблена відповідна схема, за якою поливатимуть, зокрема, усі відремонтовані міські шляхи. Перше зонування у нас буде йти центральні вулиці. Це вулиця Івана Франка, Шевченка, Ломоносова, Червонодеревщиків, вулиця Августина, Волошина, Духновича, Свободи. Потім друга черга – це у нас вулиця Керамічна, Гвардійська, Островська. І третя вулиця – навіть невеликі вулиці, де є асфальтове покриття чи бруківка. Крім того, взимку за допомогою нової техніки не лише посипатимуть вулиці спеціальними сумішами від ожеледиці, а й прибиратимуть сніг. Адже має вона причіпне обладнання, що дозволить забирати замети з узбіч, а не, як було раніше, розсувати тощо. Ця техніка нам полегшить набагато роботу, тому що винаймати інші фірми для зимового утримання, то було досить накладно. А так ми можемо собі розпланувати свої роботи і попутно не тільки підсипати зимовий сніг, але й збирати його. Тобто то одна машина комбінована, яка робить 2 функції одразу. А на літнє прибирання і полив, ну, мабуть, хустяни вже забули, коли таке було. Хочеться, щоб було набагато краще. І це полегшить і роботу нашим прибиральникам, які в пилі прибирають щодня вулиці, і громадянам міста. Менше пилу і бруду – один плюс, полегшення роботи для комунальників – другий. Та як часто використовуватимуть цю техніку – питання відкрите.
У середу через планові роботи водоканали відключать ужгородських абонентів від водопостачання. Близько 21-ї години працівники підприємства розпочнуть роботи з профілактики та заміни застарілих арматур. У зв'язку з цим тимчасово на період виконання робіт буде відсутнє водопостачання у центральній частині міста. Подачу води відновлять одразу ж після завершення робіт. Прохання до ужгородців зробити необхідний запас води. У добру путь! Випускний вечір відсвяткували у гуманітарно-педагогічному коледжі МДУ. 245 спеціалістів цього року вже отримали дипломи та зможуть використовувати свої знання на практиці. Про урочисте свято на честь випускників у наступному сюжеті. Підкорювати нові горизонти вже готові випускники гуманітарно-педагогічного коледжу Мукачівського державного університету. Емоції студентів переповнюють. Звичайно, з однієї сторони дуже шкода, що закінчились ці студентські роки. Ці 4 роки були незабутніми і багатими на емоції, враження. Звичайно, ми тут здобули базові знання з нашої кваліфікації початкового освіти. Дякую всім нашим викладачам, директору коледжу і всім нашим моїм сокурсникам за ті важко пройдені 4 роки навчання. За всю історію закладу тут підготували більше 18 тисяч спеціалістів. Цього року 245 випускників, 24 студенти отримали дипломи з відзнакою. Директор закладу також розповів про престижність отримання освіти в цьому закладі. Нема в області такої школи, такого дошкільного навчального закладу, де б не працювали наші випускники. Бо більш ніж за сторічну історію існування даного навчального закладу, більш як 18 тисяч а випускників працювали і працюють нині у галузі освіти нашої області та й за її межами. Про важливість професії педагога говорила ректор МДУ. Також наголосила, диплома молодшого спеціаліста для отримання хорошої роботи зараз мало, тому навчання варто продовжувати. Маю надію, що через кілька років ми також будемо також вручати вам дипломи магістрів. Далі окремих випускників нагородили за успіхи у навчанні та активну громадську діяльність. Своїми здобутками студенти найбільше завдячують батькам. За належне виховання та підтримку – подяка віршованими рядками та щирою піснею. А сорочка мами на біло-біло, а сорочка мами на серцю мила, а сорочка мами на зігріває, я її до серденька пригортаю. Після випускники коледжу виконали святковий вальс. Одразу після урочистостей винуватці свята з викладачами та рідними вирушили на святкування випускного вечора. Мальовнича природа, позитивна енергетика, гостинні люди. В Карпатах є все, аби привабити туристів. Відпочинок тут є на будь-який смак та гаманець. Хто не бажає відпочивати у дорогих готелях та комплексах, є альтернатива – зелений туризм, який останнім часом в нашому краї стрімко розвивається. Тож більше про переваги такого дозвілля дивіться у сюжеті. Зелений туризм – один із найпопулярніших видів відпочинку, особливо в українських Карпатах. Урочище Занівка, що на Тячівщині – саме таке місце, яке приваблює гостей краю. Урочище Занівка за селом Чомальово – це всього 5 хат та з десяток жителів. Якщо піднятися трохи вище, уся Тереблянська долина як на долоні. Тамтешні радо приймають туристів, які, як правило, знаходять цю місцину по інтернету. Або ж, як кажуть у народі, через сарафанне радіо. Приїхали люди, зустріли, познайомились. Покормили, погуляли, посидели вечером у костра, пообщались. Чаще всего люди, которые к нам приезжают, уезжают уже друзьями. У будинку здають всього 1 кімнату, максимум для 4 чоловік. Але часто туристи розбивають наметове містечко прямо на подвір'ї. Тут обмежень щодо кількості немає. Франція була, Канада от буде. Так, хто у нас ще був? Непал був. Бангладеш. Ой, были разные люди, я уже даже не помню. Ну, разные. Ну, и Киев, а Запорожье. 33 карстові печери і гроти із 55 загальновідомих на Закарпатті знаходяться в Ущ-Широколужанському масиві, де свого часу ховалися опришки, ватажком яких був оспіваний у легендах Микола Шугай. 5 промаркованих туристичних маршрутів – пішохідних, велосипедних, скельних та кінних. Цього року розробили і історичний маршрут. Були знайдені кордонні стовпчики, на яких є відмітка 1914 рік, з абревіатурою ФЦ. Було звернення
офіційне письмо ми написали в консулу Угорщини, щоб нам допомогли з якимись документальними даними. Також нещодавно у цьому гірському масиві знайшли так званий римський шлях – мильну дорогу, викладену бруківкою, якою пересувалися римські легіони. Принаймні, так вважають історики. Але прихильники спелеології та геологи переконані, що вона має природне походження. Поки фахівці сперечаються, туристи залюбки проходять цим шляхом, милуючись природою, річками, мінеральними джерелами. Для кінних прогулянок придбали сім'ю коней – двохрічна самка Хелла, чотирьохрічний Тібор та жеребчик Шанті. Вони низькорослі, вони виносливі, вони були, згідно історії, виведені під час Австро-Угорщини для бойових дій саме в Карпатах. От, для того їх було виведено. Зараз вони використовують в сільському господарстві, ми їх використовуємо для, ну, для туристів, бо дуже, дуже цікаво, вони дуже спокійні, дуже витривалі, ну, не вимагають такого догляду. Зелений туризм має перспективи розвитку, адже у Карпатах ще багато незвіданого людиною. Продовжила свою подорож. Чудотворну ікону Призрина Смирення, яку вчора зустрічали вірники обласного центру, сьогодні привезли до Мукачева. На божественну літургію зібралось чимало містян. Був серед них і мій колега. Самого ранку 4 липня біля Кафедрального собору на честь Почаївської ікони Божої Матері в Мукачеві священнослужителі разом з вірниками зустрічали чудотворну ікону Божої Матері Призрине Смирення. На Закарпатті вона вперше і пробуде тут тиждень. Привезли її з столиці, а саме зі Свято-Веденського чоловічого монастиря. Ця ікона визнана чудотворною. За багато років до неї приклонилося чимало людей, яким вона допомогла зцілити душу та тіло. І цей образ святий прославився багатьма чудесами, і ми свято переконані і віримо, що Господь благословить після відвідування ікони Божої Матері нашу срібну закарпатську землю, нашу рідну Україну. І тому ми призиваємо всіх, ікона буде до 8 числа на Іршавщині, Свалявщині, Воловеччина, Перечинщина і потім відійде в Хустську єпархію, щоб кожна людина мала можливість до того скарба приложитися до цього святого образу, який відвідав сьогодні Закарпаття. До цієї ікони пригортаються тисячі побожних людей з молитвами-благаннями, молитвами-подяками за ласки Божої Матері, які сходять на всіх, хто з вірою і надією приходить до неї. Парафіяни кажуть, головне до Божої Матері звертатися з відкритим серцем. Просила здоров'я, особливо в першу чергу здоров'я мені, бо я дуже хвора, і моїм діточкам, онукам. Приклонялася, просила Бога здоров'я своїй внучки, чоловіка, щоб я здоров'я, і мира на землі. Про все, про мир, про злагоду, здоров'я, всіх благ для всіх і для себе. Також вір'яни додають, йдуть до святого образа, щоб поручитися своїй небесній матері, яка з давніх давен покривала і покриває своїм амофором багатостраждальний народ. Після завершення літургії люди цілували ікону та просили Божої ласки. Екскурсія у подарунок. Молодь зі Сходу, яка мріє працювати у правоохоронних органах, ознайомили з роботою поліцейських у західних областях України. Зробили це в рамках масштабної програми, започаткованої головою Нацполіції. Діти вже відвідали багато міст, зокрема Рівне, Луцьк та Львів. Завершили тур на Закарпатті. Враженнями від такої подорожі від Сходу до Заходу вони поділилися з моїми колегами. Семеро юнаків та дівчат з Донеччини відвідали замок Паланок у Мукачеві. Мені здесь дуже понравилось, і природа здесь дуже красива. Просто незабуваємий, можна сказати. Знаходжусь під враженням від побаченого, від природи, пейзажів, від всього, що тут є. Дуже дійсно сподобався Мукачевський замок. Згадуючи історію, розумієш, ну, як тут це відбувалося. Подобається те, що на Закарпатті дуже щирі і дуже вічливі люди, які завжди зустрічають гостей, туристів з відкритим серцем. Ми це переконуємося з кожним разом, коли відвідуємо нову область. Замок дуже, взагалі дуже класний, вид на місто взагалі захоплює, серце навіть зупиняється. Дуже круто і навіть не хочеться уїжджати, бо сьогодні останній день, коли ми подорожуємо, і ця подорож залишиться у нас в серці на дуже довгий час. Рівне, Луцьк, Львів, Ужгород та Мукачево – міста чотирьох західних областей та сусідню Словаччину – відвідала молодь. Випускники юридичного ліцею імені Ярослава Кондратєва мріють стати правоохоронцями. Я зрозумів, що це моє, а ще у мене батько
работает в милиции, и я хотел по его стопам пойти. Это очень сложная работа, это ответственная работа, там надо иметь крепкие нервы и умение обладать собой. У рамках програми, започаткованої головою Національної поліції України генералом Сергієм Князєвим, діти познайомилися з роботою поліціянтів у різних куточках країни та за кордоном. Такі заходи тривають постійно, обмін досвідом, схід і захід разом під такою назвою. Ще 3 роки тому, 2,5 десь, да, саме голова Нацполіції почав опікуватися цими дітьми. Як це сталося? Це було у Дебальцево, де він безпосередньо був. І тоді вони побачили, що під час обстрілів дуже багато там дітей, які потребують того, щоб їх кудись вивезли. Да, і врятували від тієї обстановки, яка там склалася на той час. І саме тоді було прийнято рішення вивезти цих дітей. Вони їх вивезли у Дніпропетровщину. І з того часу голова Нацполіції безпосередньо опікується їх долею. Події 3-річної давнини діти згадують неохоче. Кажуть, намагаються забути страшну картину, яку бачили не з екранів телевізора, а на власні очі. Опасно, дуже білі, ну, пам'ятаю гради, пам'ятаю, як тріщали стекла. Війна – це взагалі такое отвратительное дело, а тем более на войне не должно быть ни женщин, ни детей, и вообще, чтобы их лучше всего не было, потому что после войны ребенок уже не может быть полноценным ребенком, который играется в нормальные игрушки. Это сломленная, ну, психика по-своему, по-своему какие-то очень неприятные воспоминания, которые, ну, я бы на своем месте очень хотела все забыть. З солодкими подарунками, оптимістичним настроєм та незабутніми враженнями майбутні поліціянти ввечері вирушать до Києва, а потім на Донеччину. Але кажуть, залюбки приїдуть на Закарпаття ще. Мукачево! Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Чия будівля – боротьба за приміщення? Відстоюють басейн? Де відпочивати? На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва-Мирова та «Затишку в оселі». Побачимось на цьому ж каналі.